Нельзя. Нет. Це звичайний робочий день поліцейських. Хтось поїхав розбороняти бійку, хтось переслідує злочинця, а хтось звільняє вулиці від небезпечних осіб. Ручки назад, ручки назад, будуть применять фізичні сили, всі средства на ручники. Ви мене услышали? Щоб мама моя не знала. Ай, ну за що? Віталій – лейтенант. В поліції від самого початку. Прийшов сюди працювати, бо мріяв про це ще коли навчався на юридичному. Заради професії навіть переїхав з іншого міста до тепер вже рідного Дніпра. Зміни у нас два через два. Тобто два дні ми працюємо у день. Два дні ми працюємо у ніч. Між ними два вихідних. Зміна приблизно 12 годин. Робочий день в поліціянта починається зі строєвого огляду. Далі правоохоронці одягають поясну систему з кобурою, страхувальним шнуром, чохлом для запасного магазину та слізогінним газом. Також вони мають кайданки та вогнепальну зброю. Все це тримається на поясі та жилеті з металевими пластинами. Також знаходиться переносна радіостанція, бодікамера, обов'язково повинен бути жетон. До речі, жетон – це обличчя поліцейського. Він завжди повинен бути на грудях. У середньому один патруль за зміну виїжджає на 15 викликів. Все залежить від того, в якому стані знаходиться дебошир. Є агресивні, є, скажімо так, актори. А буває таке, що з напарником приходиться маленько попотіти. Кирило до свого нового життя був підприємцем. Та коли почув про створення нової поліції у Дніпрі, одразу подав анкету. Каже, з патріотичних поглядів. Та не лише розбоями, злочинами, переслідуваннями та затриманнями займаються поліцейські. Навіть на пожежі приїжджають. Перебуваємо на дані виклики для того, щоб надати, можливо, якусь допомогу, здійснити евакуацію та продовжити охорону місця події, щоб громадяни не проходили, не заважали екіпажам МЧС проводити свою роботу. Набір до лав поліцейських Дніпра відкритий. Якщо у вас є повна середня освіта, водійські права категорії Б, відсутня судимість, заповніть анкету та пройдіть відбір. Заробітна плата в поліції від 12 000 гривень. Аліна Мирко, Вікторія Машкіна, Open News, телеканал «Відкритий».